3 світові рекорди та унікальні авторські техніки. Заслужений майстер народної творчості України Анатолій Бойко не любить, коли його називають волинським Фаберже. Митець – різбяр за професією і покликанням. Розповідає, прагнення знайти власну нішу у мистецтві наштовхнуло його на винаходи. Жартує, перш ніж навчитись, зіпсував стільки яєць, що ними можна було нагодувати роту солдат. От так вийшов протягом багатьох робіт, експериментами, пробами, вдалими, невдалими, різними, отак дійшов до цієї техніки. Оздоблення яєць металом і камінням – його авторська техніка. Світовий рекорд Анатолія Бойка – понад 50 тисяч отворів у яєчній шкаралупі, не розбивши її. А техніка витягування яєць – на межі усіх законів фізики і хімії. Це тримати відчуття, це тому що коли працюєш з камінням і з металом, це шкарлупа досить хрупка і тонка. Це щоб не нажати сильніше або не послабити метал. Треба слідкувати за плотністю металу, знати молекулярний склад. Треба дуже досить досконало знати хімію, фізику, закони тригонометрії. Анатолій Бойко народився у селі Буглів Лановецького району. Зараз живе у Володимирі-Волинському. На виставку у Ланівці митець привіз 64 експонати. Усього за 13 років створив їх понад 500. Роботи є у більш ніж 20 країнах світу, у приватних колекціях та музеях. Ми зв'язалися з паном Анатолієм, познайомилися, про все домовились буквально за 2-3 години і організували цю виставку. Як чесно кажучи, коли ти дивишся на ці вироби, ти розумієш, що не потрібно аналогів Фаберже. Тут є свій Анатолій Бойко. І ним треба пишатися і дякувати, що ти живеш в одну епоху разом з ним. Твори чудові. І те, що він нам розповідав, як він працює, значить тут потрібно мати дуже велику витримку, терпіння, наполегливість. Ну, ціни немає нашому Анатолію Бойку. Майстер каже, заняття таким різновидом мистецтва приносить йому заспокоєння. Яйце, воно свого роду, це от воно в цьому світі іде як оберіг, як початок життя, і от воно має свою енергетику. Не знаєш, це співпадіння з моїм енергетичним полем чи що. От беру яйце в руки, мені хочеться з ним працювати. Його мрія – створити музей-садибу, де б він міг розмістити усі свої роботи та заснувати власну творчу майстерню.